продовжив сумні урочистості виступ учнів Грушівської школи. Шкільний музей бойової слави, Букринський плацдарм, відкритий 18 вересня 1989 року. Тут вся наша пам'ять, зброя років війни, пробита осколками та кулями каска, пожовклі похоронки, священна земля з батьківщини героїв та слова матері своєму сину. Синочок мій родненький, Сашенька, кровіночка моя, посилаю на твою могилу горсть землі нашої сибірської і свою материнську любов, місто Кемерово, Росія. Легендарний, нескорений Букринський плацдарм, тільки в братській могилі нашого села Ходорова похоронено 2104 воїнів та 15 героїв Радянського Союзу. Віддаючи шану героям битви за Дніпро в 1989 році, учні та вчителі школи прийняли рішення про створення в школі музею бойової слави «Букринський плацдарм». 18 вересня 1989 року музей відкрився. Це стало великою подією в школі і в селі. До школи завітало багато гостей, ветеранів Великої Вітчизняної війни, рідних загиблих, жителів сіл. Музей – це і коридор школи, де є картина «Битва за Дніпро», схема «Букринський плацдарм». Та ніколи війни не загояться рани, і хоч мало живих ветеранів, їхні болі і крики, і пам'ять жива. Вже синам і онукам і правнукам переходять у спадщину, як естафета. В нашому музеї є багато листів від рідних загиблих. Ось один із них. Мій рідний дядько, близнюк Степан Васильович, загинув біля вашого села. Випадково ми знайшли повідомлення, в якому сказано, що червоноармієць номер 74180 загинув 2 лютого 1943 року і похоронений в 2 кілометрах західніше села Ходорів Кагарлицького району, колишнього Ржищівського. Те, що він загинув біля вашого села, це правда, бо наш однеселець бачив його пораненого. І що дядько просив його застрелити, щоб фашисти не захопили. Цей однеселець сказав, що в нього рука не піднялася це зробити. І він пішов за санітарами, а коли повернувся, то застав його вже мертвим. Потім цей чоловік після поранення був у госпіталі, знов воював, але з війни не повернувся. Мама забула, де загинув брат, а я була ще маленькою. До війни дядько працював вчителем, був фотографом-любителем. З повагою, Любов Григорівна. Коротка історія битви за Букринський плацдарм складена учнями. Дніпро. Ширина річки 1,5-2 кілометри, а подекуди до 18 кілометрів. Глибина до 12 метрів. Береги в районі Києва-Канева 100-150 метрів. Укріпившись на дніпрових кручах, в окопах, бліндажах, фашисти отримали наказ Гітлера не битися за східний вал до останнього патрона, не відступати ні на крок. На цій ділянці фронту фашисти зосередили 31 дивізію, в тому числі 7 танкових і 2 моторизовані, 3600 гармат, мінометів, 400 танків, 665 літаків. Як здолати такі укріплення? Вивчивши карти, схеми, донесення партизанів, розвідані командування Червоної армії вирішило форсувати Дніпро одночасно силами армій на полосі від Києва до Черкас. Наступ на Київ вели війська Воронежського фронту під командуванням генерала Ватутіна
3-я гвардійська танкова армія, 27-ма, 40-ма, 47-ма в районі Букрина, 13-та, 38-ма, 50-та північніша Києва, 4-та, 52-га в районі гвардійської армії в районі Черкас. Героїчні перші плацдарми, які захоплюють і отримують наші воїни. У вересні 1943 року. 21 вересня 1943 року в районі села Зарубинці почав переправу перший мотострілковий батальйон гвардії капітана Балаяна. 22 вересня йшов жорстокий бій за утримання першого плацдарму. І герої витримали, але занадто великою ціною. Багато їх полягло смертю героїв. 27 воїнам батальйону було присвоєно звання Героїв Радянського Союзу. 22 вересня біля села Григорівки танкісти 51-ї гвардійської танкової бригади з допомогою партизанів, які забезпечили переправу, захоплюють і утримують плацдарм. Так було покладено початок боїв за Букринський плацдарм. Ось що написав ленінградець, учасник боїв на Букринському плацдармі, колишній заступник командира 1-го мотострілкового батальйону 69-ї механізованої бригади 3-ї танкової армії Чернишов Микола Петрович. Прошу оказати допомогу польське наших героїв. В перші дні боїв за село Зарубинці в нашому 1-му мотострілковому батальйоні, яким командував капітан Балаян, одержали звання Героїв Радянського Союзу 32 воїни. А ось які слова написав пам'ять про своїх однополчан Микола Петрович. «Ані не погибли, їх смерті не верте, ані, як і прежде, з нами в строю, ідут по великій дорозі без смерті, в історію битв за отчизну свою». Біля села Ходорів знаходиться плацдарм воїни 40-ї армії генерала Москаленка. Маршал Радянського Союзу Москаленко згадує в своїх спогадах. Ніч на 22 вересня, висадившись на правий берег Дніпра, передові загони 42-ї, 237-ї гвардійських, 161-ша, 337-ї стрілкових дивізій форсували через Дніпро. Із донесення політвідділу 8-го гвардійського танкового корпусу політправління 1-го Українського фронту про героїчні подвиги рядових, сержантів, офіцерів Червоної армії у боях на Букринському плацдармі. Командир гармати гвардії старшина Фетченко, першим переправившись на правий берег Дніпра, вступив у бій з фашистами. Він знищив протитанкову гармату, подавив вогонь артбатареї, знищив 2 міномети, а 15 жовтня в селі Ходорів знищив фашистський танк Т-6, який ховався за копицею соломи. Гвардії капітан Телюк, 59-та гвардійська танкова бригада, 27-29 вересня відбив 9 контратак ворога, знищив 15 автомобілів з піхотою та вантажем, 4 мінометних батареї, 3 танкові кулемети і велику кількість гітлерівців. 12 жовтня 1943 року його батальйон з десантом на танках звільнив село Ходорів. Ніхто не забутий і нічого не забуто, починаючи з 1987 року з відкриттям школи та музею, у ній учні почали щорічно здійснювати екскурсії та походи. Побували в містах Москві, Ленінграду, Севастополі, Львові, Києві, Євпаторії, Каневі, Корсунь-Шевченківському, Переяслав-Хмельницькому, де знайомились з музеєм Великої Вітчизняної війни. Вивчаючи матеріал, учень дізналась, якою дорогою ціною далося наше мирне життя. Проводжено більше 25 походів. Під час походів та екскурсій записувались розповіді жителів міст і сіл про події 1941-1945 роки. В школі відбувалися зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни, танкістами 3-ї гвардійської армії.
28-го гвардійського танкового корпусу, воїнів 27-ї, 47-ї, армії 42-ї, 137-ї, 161-ї, 237-ї, 337-ї стрілецьких дивізій, рідними загиблих воїнів з Кемерово-Грязовця Росії, із Узбекистану, Білорусі, різних міст і сіл України. В школу постійно йдуть листи від ветеранів. Рідних загиблих складається по краплинках історія битви за Дніпро. Встановлюються імена героїв, описують їх подвиги. Пошуковці школи, ведучи розслідування подій, які відбувалися на Букринському плацдармі, записали спогади жительки села Ходорів Котвіцької Ніни Тарасівни про парашутистів 5-ї десантної армії, які були висаджені на нашій території, і багато-багато їх загинуло ще в повітрі. В селі лютують німці, Червона армія наближається до Дніпра, партизани вчинили наліт і багато знищили фашистів. Всіх жителів гітлерівці виганяють з села. Вночі над селом висадився десант. Освітлюючи небо, фашисти розстрілюють парашутистів. На ранок ми підібрали 4 поранених парашутистів, сховали їх у погребі, промили рани. Один був тяжко поранений. Нас всіх зігнали в колону і погнали з села. По дорозі ми втекли, а хто не втік, був вивезений в Німеччину. Та в своє село ми ще довго не могли повернутися через жорстокі бої, що проводилися в ньому. Коли повернулися і кинулися до погреба, бійців там не було. Яка їхня доля, ми не знаємо. Дай Боже, щоб залишилися живі. Записали також від жителів села Ведмедівка розповідь про Миколу Сапікуру, рятівника парашутистів-десантників. До пошуковців школи приходить багато запитів від рідних та учасників битви на Букринському плацдармі, на які ще потрібно давати відповіді. Помніте, через віка, через года, помніте, а тих, хто вже не прийде ніколи. Помніте, не плачте, в горлі здержите стони, горькі є стони. Пам'яті павших будьте достойні, вічно достойні, хлібом і пісней, мечтою і стихами, життю пристойною, кожною секундою, кожним диханням будьте достойні. 70 років минуло відтоді, як прогреміли останні залпи Другої світової війни. Та ми не знаємо, скільки іще неупокоєних душ залишила нам та тяжка, страшна війна. Сьогодні спокій через довгі роки знайшли ще 43 солдати. Тож вшануймо пам'ять всіх загиблих в тій страшній війні хвилиною мовчання. Панахиду по загиблих воїнах очолить благочинний Миронівського району отець Андрій і духовенство району. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми виконаємо свій християнський обов'язок і проведемо в останню путь цих 43 воїнів, які до цього часу лежали в землі на полі бою. Можна так сказати, що вони сьогодні повертаються з війни додому. Або живими поверталися, а вони у гробі.
віддавши своє життя, і в той час душа покинула їхнє тіло. Вони віддали своє життя, а рештки лежали хто зна де. Тільки завдячуючи цим мужнім, трудолюбивим, чесним і відповідальним людям, які шукають і не зупиняються, підтримки не мають, але Бог їм допомагає через добрих людей, ці воїни знайдуть сьогодні свій спочинок. А ми сьогодні помолимось і переосмислимо ще раз ціну миру, бо війни-то ми і толком і не знаємо, тому і не цінимо, і не дорожимо. Знають тільки війну тих, хто був на війні. Як вони тоді там молили Бога за мир? І сьогодні там, на Сході, теж немає такої людини, яка, захищаючи Україну, не молиться до Бога, коли смерть заглядає їм в очі. Тільки ми тут живемо і чомусь не цінимо і не дорожимо. Ці уроки історії повинні ми пам'ятати. І ці моменти є ще одним нагадуванням для нас, живих і в повній мірі несвідомих людей, яка ціна миру того. І ми повинні цінити і дорожити тим миром, і молячись за упокій душ, імена яких тільки один Бог знає, просимо Бога, щоб Господь послав мир на нашу землю. І хай живе Україна, хай Господь дарує Царство Небесне воїнам. Божої помощі всім. Благословен Бог нас, і да нині присно, і во веки віков. Амінь. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний. Святая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый пости, истери немощи наши, митуй ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Отче наш, и жизнь и на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 гласи сми, блаженні, аж избрали, берялись, Господи. Аллилуйя, аллилуйя. Усопшим рабом Твоїм, жизнь всем здесь ныне нами, погребаемым воинам, жизнь свою на поле брани, за верою Отечество над положившими сотворим, вечную помнить. Вечная помнить.
І ось особлива, урочисто щемлива мить. Домовини з рештками загиблих бійців опускають в землю, де вони нарешті знайдуть вічний спокій. Лунає у високе похмуре небо прощальний салют. Лягають квіти на меморіальні плити, як данина пам'яті тим, хто поліг у цю землю в далекому 1943-му. І здається, що саме вони стоять отам, обабіч могили, у воєнній формі минулої війни, щоб на власні очі пересвідчитись, чи пам'ятають, чи достойні ми, теперішні, їхньої трагічної жертви. Урочистим маршем пройшли по плитах комплексу кадети Білоцерківського кадетського корпусу. Во-первых, вчера мы были в Киево-Святошинском районе. Я скажу, для многих областей, которые вот председатели областных организаций приехали, было много удивления, что мы в такие, может быть, смутные времена делаем такие вещи, как восстанавливаем памятники, ставим памятники новым погибшим. Но особенно я всегда люблю приезжать в Мироновский район. И
беседовать с людьми в Мироновском районе. И я вижу, что здесь все помнят о войне. Здесь тяжелые бои проходили. Здесь все помнят войны до маленького ребенка. Вот сегодня выступал глава сельрады Большого Букрина. У меня после этого председатель областных организаций спрашивает, откуда он так все знает подробно. Потому что здесь все помнят это. И вот пока они помнят, значит, войны здесь не будет. И я думаю, они будут помнить всегда об этом, о той войне. И поэтому на этой земле, я думаю, долгое-долгое время, дай Бог, чтобы был мир, и будет он. В той день учасники всеукраїнського семінару побували і в селі Тулинці, де встановлено пам'ятник на честь воїнів-десантників, пам'яті Дніпровського десанту 1943 року. Пам'ятний знак споруджено за ініціативи Миронівської районної організації ветеранів, за благодійні кошти Миронівської районної державної адміністрації, Миронівської районної ради, Тулинської сільської ради, агропромислових підприємств, фермерських господарств та громадян Миронівського району. Шановні наші гості, ми з вами зараз знаходимося на перехресті доріг Тулинці-Грушів і Піїканів. Саме тут, віднині, через довгі роки по закінченню війни, саме на цьому місці, віднині буде стояти пам'ятник тим десантникам, які загинули тут 24 вересня 43-го року. Він так і буде називатися – Дніпровський десант. Цей символічний парашут кожному, хто буде проїжджати повз, буде нагадувати про ті роки. І ніколи-ніколи не дасть забути тих хлопців, які з неба вкривали землю своїми тілами. Про тих хлопців, які віддали життя тут, на нашому Миронівському районі, аби ми сьогодні з вами стояли на цій землі. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава тим молодим людям. І зараз я хочу надати слово сільському голові села Тулинці Любов Іванівні Золотоверхій. Дорогі гості, ми з вами знаходимося на території Тулинської сільської ради. Вже було сказано, дійсно, саме тут, ось по праву мою руку, висадився в ніч з 24 на 25 вересня 1943 року військовий десант. З 22 вересня на Букринському плацдармі починалися кровопролитні бої. І на підмогу тут висадили, мали висадити військовий десант. Але висадити мали не тут, а поблизу. І, звичайно, наше керівництво вже тодішнє помилилося із висадкою, і людей висадили саме тут. Але вони мужньо боролися, мужньо стояли і, звичайно, понесли дуже великі втрати. Багато їх загинуло, і, як я думаю, на сьогодні тут їх лежить дуже багато. Тому за ініціативи Миронівської районної організації ветеранів, за підтримки Миронівської районної державної адміністрації, Миронівської районної ради, Тулинської сільської ради та фермерського господарства, тут вирішено спорудити пам'ятник як пам'ять про загиблих і пам'ять про ту жахливу війну. І сьогодні, звичайно, дуже така важка ситуація в нашій країні. Ми знаємо, що також йдуть бої, іде війна, я так скажу такими словами. І, звичайно, хочеться, щоб наші прийдешні покоління завжди пам'ятали про ту кровопролитну війну і про те, як дається мир. Звичайно, я хочу вам всім побажати доброго здоров'я, благополуччя, миру і миру нашій ненці Україні. Шановні гості, шановні миронівчани, шановні представники нашої влади, у нас сьогодні на нашому такому урочистому, але такому зі сльозами на очах заході присутній голова Житомирської обласної організації ветеранів, полковник Олександр Защитніков.
Чому я саме йому хочу надати зараз слово? Тому що він ветеран-десантник. І кому, як не йому, є що сказати всім нам присутнім сьогодні. Дорогі друзі, применення воздушно-десантних войск – це очень сложный и очень неоднозначный процесс, который связан с решением очень многих вопросов. Отношение к Днепровскому десанту до сих пор неоднозначное. Очень многие обвиняют командование фронтом, очень многие, выражают такую мысль о нецелесообразности этой операции. Но, как говорят, операция была. Первый, решением Ставки Верховного Главнокомандования 17 сентября было принято решение о десантировании на плацдарм трех воздушно-десантных корпусов 1, 3, 5. Значит, в течение двух ночей должно было десантироваться порядка 10 тысяч человек. Эти три воздушно-десантные бригады свели в воздушно-десантный корпус. Над командующим корпусом назначили генерала Задевахина, на тот момент замкомандующего воздушно-десантными войсками. Контроль, ответственность за выполнение задач возложили на командующего ВДВ генерала Капитохина. В то же время командование корпуса и бригад не было допущено к общефронтовому планированию. Вся подготовка операции проводилась в очень сокращенные сроки. 17 числа было принято решение, 19 числа план применения десанта был утвержден представителем Ставки Верховного Главнокомандования товарищем Жуковым, в то время маршалом Советского Союза. По сути дела, времени для организации боевых действий не было. Есть такая информация, что в принципе немцы знали о применении этого десанта. Почему? Потому что на аэродроме взлета пролетел немецкий самолет и сбросил листовки, на которых было написано «Взлетайте, мы вас ждем». Разведка, данные разведки, которая была проведена на период начала применения этого десанта, уже устарели. Поэтому Манштейн, видя направление главного удара с Бухтинского плацдарма, кроме тех войск, которые здесь находились, подтянулся сюда еще 5 дивизий. Три пехотных, одну моторизованную, одну танковую. И практически, с учетом того, что данные разведки были не уточнены, десантирование проводилось практически на голову подходящих частей противника. Организация десантирования тоже была не до конца продумана. Задачи командирам подразделений были поставлены непосредственно перед взлетом, и командиры подразделений задачи своим солдатам ставили уже непосредственно в самолетах. Ну, я вам скажу, прослужив 25 лет в воздушно-десантных войсках, закончив службу командиром 25-й воздушно-десантной бригады, я вам скажу сразу, что этот десант был обречен на гибель изначально. Вот. Но, тем не менее, как бы там ни было, десантирование проводилось, в первую ночь десантировали третью и часть 5-й воздушно-десантных бригад. Один самолет десантирование провел в Днепр, люди погибли. Порядка 200 человек были десантированы на свою территорию. А остальные вместо высоты 600 метров сбрасывались с высоты километр и более. И опять же из-за того, что не была проведена разведка и уточнение средств противовоздушной обороны противника. Из-за зенитного огня артиллерии самолеты не могли опуститься ниже, набирали высоту. Поэтому разброс десанта был в районе 30 километров и больше. То есть их разбросало по всему этому плацдарму, скажем так. Вот. Поэтому командование, с учетом того, что... Да, и порядка, по-моему, 13 или 15 самолетов вернулись назад на аэродромы, то есть не нашли район выброски ночью. Тогда еще средства навигации были слабые, решили не выбрасывать десант куда попало, а вернулись назад. Таким образом, было высажено, десантировано порядка 4,5 тысяч человек. Вот. Ну и здесь уже у них начались, скажем так, суровые военные будни. Воевали кто где мог и кто как мог. Самую большую группу объединил вокруг себя командир 5-й воздушно-десантной бригады, подполковник Сидорчук, и она где-то в районе Канева, там уже в Каневских лесах, вот,
вела боевые действия. И уже потом оказывала содействие 52-й армии, уже 2-го Украинского фронта, в то время еще Степного фронта, при форсировании Днепра. Но, безусловно, основную задачу, да, и вторую часть десанта, первую и часть 5-й воздушно-десантных бригад, уже десантировать не стали. Решением Ставки Верховного Главнокомандования они были выведены в резерв, и их забрали у командования 1-го, ну, на тот момент еще Воронежского фронта. Вот, таким образом, подавляющее большинство погибло. По данным немцам, уже 25 числа было взято в плен порядка 250 человек, по-моему, и было уничтожено порядка 700 человек. Но что я хотел бы вам сказать. Вот этот десант, он своей кровью внес, ну скажем так, статьи боевого устава воздушно-десантных войск. И в последующем, уже когда планировались операции воздушно-десантных войск, они планировались с учетом опыта тех людей, которые здесь отдали жизни. Таким образом, сохранив жизнь последующим поколениям, и таким образом, пусть не в полной мере, но в меру своих возможностей, проявляя мужество и героизм, выполнить здесь свою задачу. Ну, среди десантников трусов и предателей не было. Воевали все самоотверженно, так как это было и до этого, и после этого. Поэтому, безусловно, воины, которые здесь десантировались и которые погибли, отдали свою жизнь за наше светлое будущее, за сегодняшнюю нашу жизнь. Вечная им слава, вечная им память. Спасибо за внимание. Шановні друзі, я запрошую до слова першого заступника голови Організації ветеранів України Віктора Вікторовича Шмакова. Я буду дуже коротко говорити. Ми сьогодні воздаємо дань пам'яті защитникам, освободителям України. Царство їм небесне, і їх пам'ять навсегда буде в наших серцях. На цю пам'ять допомагають зберігати сегодняшние подвижники, и молодое поколение, и поисковики, и люди, которые были свидетелями тех событий, их, правда, уже остается все меньше и меньше, но они передают память своим детям, своим внукам, и мы надеемся, что так всегда и будет. Но среди них самую заметную работу, наверное, выполняют ветеранские активисты, которые группируют вокруг себя ветеранов, которые организуют работу ветеранских организаций и которые помогают ветеранам, вернее, с помощью ветеранам передавать из поколения в поколение память о наших героях. И одним из таких людей, которые мы сегодня еще раз все убедились, который проводит огромную работу по сохранению памяти истории Великой Отечественной войны, по военно-патриотическому воспитанию молодежи, по прославлению нашей украинской земли, является Игорь Самилович Савченко, председатель районной организации. Решением Организации ветеранов Украины Игорь Самилович награждается нашей высшей відзнакою «Почестный ветеран Украины». Позвольте мне от имени всех нас вручить вам эту высокую награду, носить ее с честью. Да. Всего вам доброго, крепкого вам здоровья и, как говорят, натхнение. Спасибо вам за вашу работу. Спасибо вам за таку високу награду. Я думаю, тут хороший аванс під ту роботу, яку ми повинні зробити. Хоч в мене вже возраст такий, що не дозволяє сильно розганятися, але поки ще сила і можливості є, будемо робити. Ми цей пам'ятник, звісно, задумали його. Він оригінальний тим, що ми не брали ні в кого, ми ніде не їздили, нікого не позичали, нікого не просили, самі придумали, самі зробили. І він є оригінальним тим, що він авторство не позичене, а наше, своє. Тому ми його закінчимо, доведемо до кінця, і хай він служить хорошою пам'яттю тим, які воювали і загинули, і хорошим буде таким пам'ятником молодежі, яка
продовжить далі ті традиції, які колись служили. Ми таки враховували, щоб тут було покоління Великої Другої світової війни, покоління, яке воювало в Афганістані, на території інших держав, брали участь в антитерористичній операції на сході України. Хай він буде на десятиліття доброї пам'яті всім нашим, не тільки тепер десантникам, а всім воїнам, які сражались і полягли на нашу, за нашу батьківщину. Спасибі. Ну і прошу покласти квіти до пам'ятника. До символічного парашуту. Стапом, стапом шли обі солдати. Стапом, стапом до Коло, мати, мати, стала колохати, а кром в диму село. Сестри, помолимося за тих воїнів, які віддали своє життя за нас, які ще тут лежать по полях, по ярах, яких ще не знайшли і не похоронили у могилі. Біля Тулинського меморіалу була відслужена панахіда по загиблих в роки війни.